Доброго дня, це програма про актуальне. Виходимо на першому волонтерському. Говоримо на надзвичайне актуальне питання, як підвищення податків вдарить по економіці і чи не підриве воно остаточно національну економіку України. Говорити на цей про це не тільки будемо з гостем нашої студії. Це Володимир Рябошлик, який є заступником екс-заступником міністра економіки України, радником президента УСПП. Доброго дня, пане Володимире. Доброго дня. І от перше питання все ж таки щодо податків. Уряд каже, що грошей не вистачає, тому терміново треба до вересня всім нам затягнути пояси і підняти податки. Чи не стане це остаточним ударом по національній економіці? І чи правда все ж таки не вистачає грошей? Ну, да, от тут безліч запитань, не тільки у мене, які гуляють, значить, по медіа. Найперше, це те, що обсяг зовнішніх допомог десь з 5 мільярдів доларів перевищує потреби на закриття дефіциту бюджету. От з цього приводу Мінфін детального звіту не дав, найперше. А по-друге, от те, що і багато аналітиків звернули, і уряд Америки, значить, устами Пенні Пріцкер, яка представниця по Україні, сказали, що краще не підвищувати податки, а шукати інші шляхи наповнення бюджету. Зокрема, вставлено, що треба реформувати митницю, там контрабанда, і взагалі загальна реформа, точніше не реформа, а посилити боротьбу з тіньовими ринками. Тобто зараз вже є альтернативні законопроекти, і там два напрямки пошуків. Більшість пошуків таких по коригуванню податків, що давайте, скажімо, обкладати імпортним митом там несуттєвий імпорт, або позбавити від експортних, обкладати експортним митом сировину для того, щоб було більше обробки внутрі, всередині України. Але ж радикальні пропозиції в тому, що треба шукати принципово нові шляхи наповнення податків. І от тут бюджету ви маєте на увазі? Ну так, да, бюджету, наповнення а бюджету. А от як же кошти наших західних партнерів, адже у нас заходять до нас величезні суми. Я розумію, що нам там не вистачає 45, вони наче кажуть, мільярдів, так, а до нас зайшло трошки більше навіть, якщо так рахувати. Тож куди поділися ці кошти? Ну от можна тільки здогадуватися, або Мінфін прибідняється. Одне слово, це запитання, яке треба наша громадськість і має всім, ставити, да, нашим очільникам влади. Поставити перед нашою владою, так. І я не, ну, я не хочу занурюватися в тонкощі оподаткування, там момент такий, що ізначально получилося, що оцей військовий збір, значить, фактично на народ поклали 1,5% від зарплат. Значить, зараз його хочуть в 3 і більше разів піднімати. Тобто явний перекос за рахунок народу, так? Далі, виходить, міністр фінансів, він там знайшов приклади, що от Британія під час війни піднімала податки, але він не сказав, який саме податок підняла Британія. Вона підняла податок на нерухоме майно, тобто на лордів, на еліту. І в цьому плані, що у нас ситуація з нерухомим майном яка? Що ставка податку оподатковується на голий квадратний метр. Відносно того, це палац, чи це там якийсь там хатина, сортир десь на дачі, так? І це Україна ж єдина держава, яка не оподатковує за вартістю. А це, до речі, європейський податок, і це частка європейської інтеграції. Тобто було б справедливо, якщо б, скажімо, запровадили податок на нерухомість по вартості, і тоді б це було б якесь справедливе навантаження. Ну, тобто що на замки, палаци наших олігархів, правильно? Саме заможніх так, людей. Так. Не всі вони, значить, зруйновані.
І навіть є розрахунки, що, ну, скажімо, от палац Порошенка, і в нього є дача в Іспанії, так от пораховано, що якщо б його цей палац був в Іспанії, там би в десятки разів він заплатив більше податків. Так. І це було б якась соціальна справедливість, бо зараз піднімати народу більш ніж 3 рази оподаткування, це викличе, скажімо так, соціальне напруження. Ну, окрім соціального напруження, це ж, я розумію, буде ще і удар по економіці, адже люди не зможуть купувати товари. Якщо вони не зможуть купувати товари, то це вже буде просідати економіка. Це і платоспроможність. Ну, і це всі в один голос говорять, я нічого нового не скажу, що підвищення, значить, да, там ще якась ще там новація, що якщо раніше брали тільки, ну, в основному з там зарплати, з продажу автомобілів, покупок автомобілів і так далі, то зараз вже береться з бізнесу, і 1% береться з обороту бізнесу. Тобто, ну, це загальновідомо, що збільшення оподаткування – це витіснення коштів з економіки і витіснення коштів на розвиток, тож це підрив економіки. І ще під час війни, чи от скажіть мені, чи, пане Володимиру, от в якійсь країні світу було таке, коли за рахунок українців наповнювали, перепрошую, за рахунок громадян в нашому зараз середовищі, да, в нашій ситуації, це за рахунок українців, хочуть наповнювати бюджет? Тобто, чи були такі прецеденти в історії? Ну, скажімо так, що єдиний прецедент знайшов Мінфін, знайшов Марченко, це підвищення податків в Британії, і то, значить, він не сказав для чого, а це якраз могло б в Україні оцю соціальну напругу зняти. Ну, те, про що ми кажемо, що обкласти податками олігархів. Тому що я скажу так, що стандартна ситуація під час війни – це емісія на оборону і інфляція, значить, в цей період. Ну, і ми ще, якщо буде час, поговоримо, чому в Україні інфляції немає і як це використати. Ну, кажуть, що інфляція, Нацбанк каже, що інфляція у нас в цьому році близько 8%. Можливо, у вас, за офіційними даними Нацбанка, можливо, у вас якісь інші дані, хотілося почути? Ні, я хочу сказати, що ні, є той факт, що останні роки жодного разу Нацбанк свого прогнозу не вгадав, скажімо так. Він багато виправдовувався, що він не вгадав оцього послаблення інфляції, яке ми зараз спостерігаємо. Просто це суперечить тому факту, що зараз є. І тут, якщо говорити про пропозиції, який внесок може зробити в бюджет Національний банк. От я вже казав, що негативне сальдо у відносинах з бюджетом. Значить, Нацбанк вилучає з бюджету 150 мільярдів гривень. Тому що бюджет сплачує йому величезні відсотки за ОВДП, за військові ОВДП, що у власності Національного банку. А Нацбанк має мінімальний прибуток, тому що він величезні кошти платить за депозитні сертифікати комерційним банкам, який сьогодні, попри війну, значить, найбільш така квітноча галузь. Це перший момент. А другий момент, що у нас розрив ставок Національного банку, він встановлює ставку за сертифікати, зараз вона 16%, а інфляція у нас 5%. Оцей розрив тричі. Він ставить питання, що давайте приводити ставки у відповідність з сертифікатами, і тоді не буде оцієї дорожнечі і по ОВДП для Мінфіну, і дорожнечі кредитів для економіки, для того, щоб розширювати кредитування і розширювати виробництво, розширювати базу оподаткування. Оце от головна ідея, яку зараз пропонує ОСПП, це давай, значить, є безліч шляхів розширення бази оподаткування, і на цій основі, причому це буде не тимчасово на час війни, а довгострокова нова стратегія. І я б деталі хотів показати на слайді, якщо можна, перший слайд. Так, отак він буде з цифрами
часу, да. Тут слайд, його практично не видно, так? Отак. Ну, його видно, якщо, можливо, ага, або на повний наступний екран. От, ви можете, ага, тут побачити, на цьому екрані. Ага. Таємниця подолання, да, інфляції попри, ага, війну і попри друкування грошей. Добре. Розкажіть тут нам, що означає цей слайд. Так, да, значить, тут як розв'язати запереження Національного банку, що ми не можемо знижувати ставки до інфляції, як це в усьому світі робиться, і скористуватися низькою інфляцією, щоб у нас теж були низькі і доступні ставки для кредиту і для населення. Для населення зараз взагалі 30%, так? Для населення і для бізнесу. І щоб, знизивши ці ставки, бізнес мав змогу більше брати кредитів, і було зростання, було розширення базового оподаткування. Так от, як кажуть, камінь спотикання, що інфляція у нас не стійка і ось підвищиться, що банк нам, значить, обіцяє там 8%. Але ж давайте розберемося з тим, що досі люди не знають, і наше керівництво не знає, значить, у чому ж таємниця подолання інфляції. Якщо ми зрозуміємо корінь цієї низької інфляції, то буде краще і вирішувати проблему розширення базових оподаткування. От наступний слайд, будь ласка. От подивимось, що вона з грошовою базою. Від початку війни вона підскочила. Далі наступний слайд. А в мене уточнення. Так. Це ви самостійно проводили розрахунки, щоб глядачі розуміли? Це офіційна статистика Національного банку. Я нічого від себе не додавав. Просто в цьому морі інформації треба, як кажуть, бачити. Тобто гарячі... це офіційні дані, абсолютно, щоб всі зрозуміли. Тільки по офіційним даним, але в морі інформації воно губиться. І добре, давайте продовжувати. Гарячі точки і критичні точки. Значить, ну і зрозуміло, що, значить, зросла кількість готівки там і так званої бази, грошової бази, зросла інфляція. Так? Далі виходить, у всіх країн, і ні у кого не було б запитань, значить, друкування грошей продовжилося. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд. Получається, друкування грошей продовжується по цей день по 20 і більше процентів щорічно. Нацбанк це не афішує, і Нацбанк називає це, до речі, жорсткою монетарною політикою, хоча... Тобто друкарський станок працює у нас, да, постійно. Це якраз... ознака того, що він, ну, просто обманює народ, що фактично він проводить м'яку політику. Ну, можливо, це навіть необхідно для фінансування тобто війни. Тобто це ми можемо побачити на шкалі емісію гривні, правильно? Так, оце емісія гривні, оце інфляція. І, виходить, за усіх традиційних, цілком очікувалося, що продовжується емісія, буде продовжуватися інфляція. А далі відбулося українське чудо, значить, наступний слайд. Давайте подивимося на українське чудо. У нас... да, ми бачимо ножиці, ми добачимо ножиці. Що, як це так? Нацбанк все звітує, але абсолютно не афішує. Так? І ніде не включає в свої звіти і в свої обговорення. Що у нас гроші друкуються, а інфляція падає. Найголовніше... А як таке можливо? От зараз ми перейдемо. Що... офіційне пояснення, що наш імпорт, який був заблокований на кордонах, що він залишився, оці 2 мільярди, значить, на 2 мільярди доларів ці агротовари залишилися в Україні, вони наповнили внутрішній ринок і оце забезпечили отаке, значить, падіння інфляції. Значить, але тепер подивимося, що наповнили внутрішній ринок зовсім інший фактор. От подивимося отут на зовнішнє надходження. Значить, на початку війни вони були дуже низькими тут навколо, півмільярда доларів. Що я називаю зовнішнє надходження? Це чистий імпорт. Це перевищення імпорту над експортом. Ну, тобто це імпортні товари, правильно? Да, я так розумію, з яких ми віднімаємо експорт. І ми бачимо, що наповнює наш ринок і що наповнює оту величезну емісію, яку досі продовжує Національний банк.
Наступний слайд. Наступний. Ага. Тобто ми бачимо, що разом з початку війною допомоги підскочили в декілька разів. Зараз вони по 3 мільярди приблизно на місяць. Да, і це тут більше. Я знову повернуся до так. першого питання. Тож, якщо ми бачимо, скільки у нас допомоги від партнерів, то куди ж йдуть ці кошти? Тобто і чому на нас тоді перекладають наповнення бюджету? Щось тут хтось обманює, напевно. Ну так, що допомоги, вони ж мають багато ефектів. Значить, всім визнаний ефект, що, що валюта стабілізована, гривня стабілізована, там трошки коливається за рахунок допомог. За рахунок допомог можна закрити бюджет, от зараз всі це знають, так? Але всі мало знають, що заодно так само очевидно, що допомоги наповнюють внутрішній ринок набагато більше, ніж оті нещасні 2 мільярди, на які всі кажуть, що от агропродукцію не пустили на ці переходи, і вона залишилась в Україні. І з цього випливає наступний слайд. Значить, з цього випливає той висновок, що оця проблема крихкості інфляції і те, що ось вона буде 8%, якою спекулює Нацбанк, вона повністю в руках у наших іноземних партнерів. І якщо ми іноземним партнерам покажемо, як ефективно ми використаємо допомоги, то можна ставити питання про зниження, про зниження от сертифікатної ставки. Вона сьогодні 16%, і вона фактично є точкою відсічі. Що таке сертифікатна ставка 16%? Значить, будь-яке підприємство, яке потрібне Україні, але воно може взяти тільки за 15%, то комерційні банки віддають сертифікати, які надійні, які платить Національний банк. Ну, фактично, держава їм платить не за що, за те, що вони не дають банкам. І на цьому, значить, вони заробляють. Ну, це показує те, що чим нижче у нас буде сертифікатна ставка, тим більше буде кредитування. Наступний слайд, будь ласка. Тобто, якщо ми будемо базуватися на тому, що наші партнери підтримують і далі будуть підтримувати низьку інфляцію, то ми можемо від сьогоднішньої ситуації, величезна сертифікатна ставка в 3 рази більше від інфляції, і виходить, тільки ті підприємства, які можуть брати кредити за 16% і вище, вони беруть кредити. І сьогоднішня макрофінансова стабілізація, якою так пишається Національний банк, вона забезпечена обмеженою групою підприємств і зростання економіки теж. Вони забезпечені обмеженою групою підприємств, які допущені до кредитування цією високою сертифікатною ставкою. Тобто наших українських підприємств, да, правильно? По нашій економіці. Значить, через це, виходить, якщо зробити, причому ненормальна ситуація цього розриву. Значить, в усіх країнах, значить, всі ставки Національного банку повинні бути навколо інфляції. Тобто, якщо ми зробимо, звичайне приведення до норми, до рівня інфляції цієї головної ставки сьогодні. Наступний слайд, будь ласка. Наступний, будь ласка. Ще раз. Це просто ілюстрація того, що я казав перед цим, що оця ставка дозволяє кредитувати оці підприємства, які можуть взяти дорогі кредити, а більш дешеві кредити вже підприємства відрізані. Наступний, будь ласка. Да, от ми бачимо слайд. Так, і ще раз наступний. Наступний. Тобто ми бачимо, що якщо ми знижуємо ставку, то у нас розширюється коло підприємств, якими відкривається доступ до кредитів. Причому, виходить, ми створюємо ситуацію, коли вже комерційні кредити вільного ринку стають навколо 5-7% і вже в значній мірі випадає оця програма 5-7-9.
значить, яка, до речі, вона дуже дорога для бюджету, тому що банк, як скажемо, давав під 20%, так він дає, так? А різницю покриває бюджет. Тобто, якщо резюмуючи, то ми, якщо Україна, українці, український бізнес отримає, ну і громадяни, низькі кредити, то це допоможе відродженню української економіки. Я правильно розумію? Ну так, ну громадянам це просто допоможе для добробуту. А ну, українські, і не тільки, вони ж будуть вкладати кошти. Ну і так, ну і так. Щось купувати, вкладати, щось продавати. Це ж... Ні, ну а головне те, що от, ну, безпосередній механізм впливу на економіку Національного банку сьогодні, що задавши цю планку 16%, він для всіх комерційних банків, для всіх кредитів, для всіх, ну, для всього кредитування, він робить вигідним давати тільки дорогі кредити бізнесу, а решту коштів вкладати в депозитні сертифікати, які, значить, надійно Нацбанк щоденно їм платить високі проценти. Значить, зниження ставки означає, що розширяється коло підприємств, які мають доступ до кредитів, збільшується кредитування і збільшується зростання. Сьогодні у нас спостерігається дуже повільне і збільшення кредитування, і дуже повільне збільшення зростання, тому що це забезпечується дуже обмеженим колом підприємств. Так, наступну ставку. Наступний слайд. Так, ну це висновок, який я вже сказав. Угу. Так, тепер, значить, вже це виходить, вже цілий таке доміно проблем. Що той пригнічений стан, в якому зараз ледве-ледве там зростає економіка, він породив так званий парад песимістичних прогнозів. Усі офіційні прогнози, значить, там Національного банку, Кабміну, Валютного фонду, Світового банку, вони, дивіться, от, ну це просто приклад, останній прогноз Валютного фонду. Ви подивіться, що через 10 років наші темпи зростання впадуть і складуть лише 4%. Оце, власне кажучи, от, з орієнтації на то пригнічене зростання, якщо ми сьогодні маємо. Так? Значить, і задача ж якраз в тому, щоб цю картину поміняти на більш оптимістично. Як це зробити? Наступний слайд. Ну, якщо відповісти, як це зробити, то один з заходів – це привести ставки Національного банку до низької інфляції. Низьку інфляцію закріпити, значить, у співробітництві з партнерами. І тоді розширюється кредитування і з'являється... Ну і з'являється, значить, ну, нормальний оптимістичний сценарій, коли у нас буде економіка не уповільнюватися, а прискорюватися. Ну це, як приклад, я беру середній темп зростання Китаю у період його зростання. Тобто такого типу повинна бути наша крива після того, як ми запровадимо ті пропозиції по корекції ставок Національного банку. Тобто Національний банк – це, як кажуть, як безпосередня матеріальна сила, яка впливає. І хоча він незалежний, то це ж не заважає звертатися до нього і пропонувати, обговорювати. Тому що ці питання зараз навіть не ставляться. Будь ласка, наступний слайд. Тобто, ну, от продовжено те, що було на 10 років, показано, що якщо ці темпи продовжаться далі, то тільки через 30 років у нас тільки подвоїться ВВП до воєнного ВВП. Ну, а взагалі, уряд же ж декларує задачу наближення до розвинених країн. Тобто по тих фактах, що ми маємо, у нас розвинені країни, це вже понад 100 років. Ми 30 років стоїмо на місці, і далі нам закладають стояти далі і так. І далі будемо стояти на місці, якщо не будемо нічого робити зараз. Так, якщо не буде таких от радикальних коригувань у політиці, в тому числі в політиці Національного банку. Будь ласка, наступний слайд. Так, ну а це от як зразок, якщо будуть темпи, приблизні темпи Китаю, значить за 15%, то ми вже в 30-му році у нас буде подвоєння ВВП,
і десь за 15-20 років ми вже наблизимося до розвинених країн. Так, мені здається, слайди закінчилися. Що там наступне є? Ну, якщо так, слайдів так, що, немає, якщо, да, да, давайте, то тоді да. В мене є питання. Можливо, ще питання. Да, є питання щодо того, все ж таки, які ще можуть бути у нас наразі інструменти виведення національної економіки з кризи, попри те, що ми з вами обговорили, попри кредитування, попри приведення ставки до потрібних відсотків, от, попри політики Нацбанку, можливо, нам ще щось заважає. Процвітання української економіки. Ну, щоб не повторюватися про корупцію, які всі тільки і згадують. Ну, і якщо все-таки в контексті наповнення бюджету говорити, то я б сказав так, що у нас недостатньо активно вирішують питання про зниження вартості нашого боргу. Зниження і суми боргу, і зниження дохідності, високої дохідності ОВДП. Причому, якщо казати про саму суму боргу, вона, можливо, не така велика, але через дуже високі ставки дохідності за облігації державні. Ну, тобто обслуговування боргу. Да, обслуговування дуже боргу. Високе обслуговування боргу. Да. Тобто, якщо ми говорили, я вам дуже розказував деталі, що як приведення ставок Національного банку до інфляції, значить, дасть імпульс економіки, але ж мова йде про комплексну зміну абсолютно всіх ставок. І туди буде обов'язково входити і ставки за облігації. Сьогодні ж такий парадокс, що значна частина військових облігацій, які є у владі, ну, в розпорядженні Національного банку, значить, за ними ставка дорівнює обліковій ставці. І це означає, що коли вона була 25, то уряд її платив банку 25%, зараз облікова ставка 13, все одно вона висока 13%. Так що логічно, от я ще раз повторюю, як це важливо приводити до низької інфляції. Що якщо до низької інфляції буде 5%, то це вже буде суттєва економія бюджету без підвищення податки. А тут в мене уточнення таке, дивіться. Можливо, якщо у нас все ж таки коштів вистачає від наших західних партнерів, і не тільки західних, у нас наповнюється таким чином бюджет, але у нас велика проблема з погашенням боргів. Можливо, краще зараз для України або дефолт, або до кінця завершення війни не сплачувати, не за борги, не за ставки по боргам, тобто за їх обслуговування, або, можливо, якийсь інший сценарій. І також у мене питання, чи були такі прецеденти, коли країна воююча вже третій рік повномасштабної війни і 10 років війни на Донбасі та в Криму, коли у нас анексовані території, да? Чи були такі прецеденти, коли на час воєнних дій країни були змушені виплачувати високі ставки за обслуговування боргів? Україна унікальна в цьому плані. В усіх аспектах, і от в аспектах душити економіку, як я показував. Більше того, що зараз така парадоксальна ситуація, що країни з набагато менш складною ситуацією, вони спромагалися домовитися про набагато більше списання боргів. Якесь списання у нас відбувається, але відстрочки. Про зниження ставок щось я не чув. І тут такі парадокси, що два сенатори американські піднімали питання про що треба ж займатися там переглядом боргів по тій ситуації, що зараз є. І ніхто в Україні не відгукнувся. Тобто потім, значить, є колишня... Тобто, я зараз хочу ще раз звернути на це увагу. Тобто, в Америці нам пропонують списати борги, або хоча б їх відтермінувати, правильно? Ну, так. От, виплату їх. А в Україні на це не реагують, правильно я розумію? Саме так. Ні, якщо дослівно, що два американських сенатори сказали, що треба щось робити з боргами,
І ніхто в Україні не підхопив, значить, що давайте ж це робити. Там, ну, зрозуміло, а чому що так? Говорять. Чому наша влада не зацікавлена, ну, от, не зацікавлена рятувати економіку? І так само, що в чому Україна унікальна, що безліч держав, значить, використовує свою важку ситуацію, щоб там списувати борги, зменшувати ці відсотки. Із останніх прикладів Греція, так? Пам'ятаєте, коли Греція оголосила дефолт, прекрасно, списала всі борги, так там не було війни. А в Україні війна вже 10 років і повномасштабне знищення зараз українців, геноцид нації відбувається третій рік. І що? І ми бачимо, що ми маємо сплачувати податки, і ми маємо ще сплачувати борги. Як так? І ще є відсотки. Ну от як так? Ну як можна жити? Ну от версій багато. Я про Грецію ще можу додати, що вона менше України. Але отримала допомог на 200 мільярдів євро, так? Тобто неспівставно тим, що зараз отримує Україна. І, да, і я б ще хотів звернути увагу на Наталію Яреську. Вона була міністром економіки і фінансів. Вона була міністром фінансів. І, ну, в якійсь мірі ті, на її совісті ті високі борги, які, значить, у нас. Причому вона поставила нас в таку ситуацію, що чим вище зростає економіка, тим більше ми повинні платити. Але в той же час, наскільки я знаю, вона зараз в Україні, і вона має досвід як, ну, один штат, це фактично міні-держава. В Америці вона там спромоглася там юридичними якимись там шляхами, значить, позбавити цей штат суттєво від боргів. І тут Україна унікальна тільки в тому, що вона цього активно не робить. Американські сенатори це, значить, пропонують, а наш міністр фінансів з гордістю каже: Україна виплачує чесно абсолютно всі борги, всі відсотки. Так, може, в мене я вас, саме да, цими... да, вибачте, переб'ю вас. Просто тоді виходить так, що якщо коштів начебто вистачає із допомоги західних партнерів, але нам треба борги покривати чимось, то, можливо, тоді от ці податки нам підіймають для того, щоб ми зараз обслуговували борги. Тобто, ну, в мене просто немає інших питань. Я вам більше скажу, що до великої війни у нас сплата відсотків перевищила витрати на оборону. А зараз обслуговування боргу воно не перевищує, але воно співставно з витратами на оборону. І тобто, ну, немає активності в цьому плані. Ну, ну, логічно, коли просять там озброєння, там допомоги, але щоб так же ж таким же ж набатом гуділо, що давайте перевідати борги, використовувати досвід Наталії Яреської, використовувати досвід всіх країн. Значить, ну, моя версія така. Моя версія не хочуть така, або що... зацікавлені в цьому. Ні, да, шукай, кому це вигідно і кому це зацікавлення. Що ці облігації олігархи тримають в своїх руках, це їхній дохід, у них є вплив на владу, і через це вони не поспішають ці відсотки скорочувати. Значить, більше того, виходить, от у нас є, скажімо, так називані ОВДП у гривнях, які тримаються нерезидентами. А хто там такі резиденти? Це знову так Вергіни, значить, всякі Кіпри. Це знову ж таки наші олігархи, які заробляли тоді і зараз заробляють на гривнєвих облігаціях, там переводячи їх в долари. Тобто олігархи хочуть продовжувати заробляти на війні і ще є великі кошти, правильно? Ну, це, і за рахунок, ну, населення. Ні, ну це не додатковий заробіток на війні, а це зберегти довоєнні схеми і довоєнні заробітки навіть за часів війни. І не, причому так, ніхто не каже ні, а всі кажуть, та от трошки не готові, та ось, і оце от тягнеться вже. Який вихід? Давайте, у нас час ефіру добігає кінця. Який вихід? Як можна розплутати ці схеми, все ж таки розібратися, економіку відродити, поставити на військові рейки і ще й розібратися з боргами і перекрити олігархам їх схеми? Можливо таке? Ну, як один з таких от ключових, як головна ланка. От зараз керівництво ОСПП, значить, на чолі з Кінохом Анатолієм Кириловичем,
От ми не є депутатами, але ми тримаємо контакти з депутатами і подаємо проєкт закону, який от, ну, офіційним шляхом, щоб якась фракція подала від себе от цю ідею, що як розширювати базове оподаткування стосовно економіки і як посилити заходи по списанню боргів і по зниженню вартості їх обслуговування, для того, щоб... Ну, от зараз оці дві точки для прориву ми намітили, і дай Бог, я думаю, що далі по принципу доміно воно може все-таки бути поворот. Дякую, пане Володимире. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча, журналіст Катерина Красовська. Виходили на першому волонтерському. Не забувайте підписуватися на наш канал. Це дуже важливо для розповсюдження інформації. Хочеться, щоб все ж таки українці прокинулися і зрозуміли, куди ж йдуть кошти від західних партнерів. Вимагали від влади аудиту і так само пручалися, щоб влада лізла в нашу з вами кишеню, в наш з вами гаманець і за наш з вами рахунок обслуговувала наші ж, обслуговувала борги, які брали не ми, а ми з вами та наші діти, онуки будемо змушені виплачувати ці борги ще дуже багато років. Тому робимо висновки, тримаємося, перемагаємо, гарного нам всім дня і перемоги!